Давайте ексклюзивчика. Блін, ну ви зараз офігеєте. Ну це неможливо. Ти знімався для HBO? Я знімався для HBO. Масовка там! Ти у мене перший вірманин. Надів на себе труси, вибачте, зі стояком. Дебіл. Дебіл, ти зараз мені сказав. Ну, по факту так і є. Ви нахер нікому не потрібні. У кожної собаки вже є подкаст. Ти прям кілька днів лежав в комі. Приступ епілепсії. Це насправді дуже смішна історія. Ні, давай так, це було? Да, було. Ні, от зараз я брешу. Ну ти жорсткий. Мені так було взагалі обідно, я просто не знаю. Ти був голодний в той момент? Чесно, ми тоді кайфували. Степан привіз мене на Троєщину. Ми замовили одну піцу, 4 сири, а другу замовили фірмову. Всі вірмени кажуть мерсі. Взагалі, типу Шнора Калютюн. Друзі, всім привіт, це проєкт «Розмова», мене, як і раніше, звати Сергій Лиховида. Одразу закликаю вас підписатися на цей канал, ми вже перевалили за 210 тисяч підписників, давайте не зупинятися. Вподобаєчку теж ляп сніть, от такого ляп зробили, якщо що, потім заберете. Ну, ви ж таким не займаєтеся, але я мушу то сказати. І великий коментар, більше, ну давайте так, 8 слів. Новий рік, нехай будуть нові у нас теми, більше 8 слів напишіть, бо це допоможе цьому відео так трішечки тин-тин-тин-тин-тин алгоритмами Ютуба підніматися вгору. Ну а в гостях у нас сьогодні в розмові автор, ведучий, контент-мейкер ютуб-каналу «Чуш» Степан Яранесян. Степ, привіт. Ти правильно моє прізвище сказав. Ти дуже прикольно відреагував на моє запрошення прийти в розмову. Ти спочатку сказав, що нормальні гості закінчилися, а потім сказав, та ні, я насправді дуже цікава людина. При тому я тобі більше скажу, я коли почав готуватися, реально цікава людина, не збрехав. Слухай, просто для мене, от в нас розмова, да? Так, в нас, от, абсолютно. Просто інтерв'ю так. Звучить, знаєш, мені здається, що інтерв'ю може давати там, ну там, умовно, як... Байден. Да, да, Байден, там, Кулеба, Зеленський, або як все. Там. Все, три да, людини. Да, досить. Угу. А в нас розмова. А в нас розмова. А в нас розмова. Поговорити я готовий. Готовий. Тоді супер. Стьоп, почнемо з коротішого бліца. Такого короткого бліца в тому житті не було. Київ чи Кривий Ріг? Київ. Я спробував залишити все найкраще, що дав мені Кривий Ріг. Погане теж пролізає іноді. І все найкраще, що мені дав Київ. І пробую це об'єднати якось. В одне ціле. Да. Скажи тоді, будь ласка, я коли згадую про Кривий Ріг, я знаю всі найголовніші стереотипи Кривого Рогу. Це Макдональдс на 95-му кварталі, це швидкісний трамвай, це футбольний клуб Кривбас, те, що це найдовше місто в Європі і третє за протяжністю місто світу. Місто довжиною в життя. 126 чи 129? Да, 126 кілометрів. 126 кілометрів. Це все, що я знаю про Кривий Ріг, при тому, що в мене там живе родина, я там кілька разів бував. Давай так, скажи мені про Кривий Ріг щось таке непопсове, чого я ще не знаю. Чим круте і цікаве це місто? Кар'єри. Ну, це просто взагалі грандіозно. Я пам'ятаю просто один кар'єр, коли я маленьким хлопчиком ще з городу з дідом ходив повз нього, і це прямо біля будинку мого. І там ще внизу стояв ще якийсь кран, ескаватор. Вони стояли і потрошку вони затоплювались водою. А зараз це вже ну просто водойма з чистенною водою. Можливо, трохи з радіаційним фоном, ну не дуже хороший. Ну, тому що метал mm-hmm. видобували. От. Але, блін, ну там просто насолода скупатися. Дуже зелене місто, дуже червоне місто. Я, до речі, хотів сказати, я пам'ятаю, що коли я приїхав, я бачив, як тротуари, вони прям вкриті ось цим да. пилом таким. Я слава Богу, я з Зарічного. І це такий, напевно, один з чистих районів міста, де там прям річка, багато зелені, при тому, що це звичайні панельки 9-поверховки там, і 14-поверховки. Але це такий спальний, зелений район. Ну, в мене з вікна видно терикони. Це реально дуже класний вид з вікна. Отак от просто в мене останній дім стоїть так, на березі. І просто галявина, школа і далі терикони, як гори. От коли сніг падає, засипає все, я от просто... Десь... Імітація Карпат. Да, от десь Івано-Франківській області. Клас. Я хочу тебе запитати про твоє вірменське коріння. Ти розповідав, що в тебе тато вірменин, який в 19 приїхав, власне, до Кривого Рогу. Мама в тебе українка. Крім прізвища, чи тебе щось пов'язує, власне, з Вірменією? Так. Якесь виховання, культура. Всі дні народження... Всі свята, на яких я був, ну знаєш, коли ти з батьками кудись йдеш, це
вірменські були свята, вірменські традиції. Тобто, ну, я не можу згадати там жодного дня народження, де я був в когось там з українських родичів. Ну, хіба що там моєї бабусі рідної. Але, ну, це так, це по-сімейному. Ви там сіли, я її бачив кожен день, і точно так же ви сіли кожен день. Але коли до когось, це все було до вірмен, і це все просто шашлик, величезні столи, пісні, танці, всі дуже... Чоловіки цілуються. Є навіть жарт, що, типу, вірменський хлопчик – це, ну, хлопчик, який цілувався з чоловіками багато разів. Ти маєш на увазі, вони як італійці? Так, ну так, да, абсолютно, абсолютно. Не це... губи в губи. Ні-ні-ні, потрійний оце, ну, губами в щоки там цілують. Тричі, да. Смачно, всі, так? Всі, так, да. Слухай, ти кажеш, що ти ріс в ось цьому вірменському культурному просторі. Було так багато вірмен в Кривому Рогу? Да. Це прям мене... була як міні-діаспора така? Да, в мене батько зараз як голова вірменської діаспори, там багато вірмен. Як і в світі, як і в Україні. Ну, вірмен же, в принципі, в світі живе більше, ніж у самій Вірменії. Це загальний факт. В Вірменії, по-моєму, 2 мільйони вірмен, а в світі 9. Угу. От тобто маєш. Ось все, оце їжа, пісні, танці, ти більше ріс саме в цьому культурному просторі. Слухай, так. Наскільки це, ну, от цікаво для людей, які цього не знають, от для українців? Що там такого особливого в цьому? Та, мені здається, що всі якось дотично знають, тому що в кожного є друг вірменин. Знаєш, от чим ти я... у мене перший вірменин. Блін, це не знаю. Я таких людей мало зустрічав. Те, що мене тішило, що я чув про вірмен, от з кожною людиною, з ким би я знайомився, десь, з новою, мене питали, а хто ти? Я казав, вірменин. І мені казали, блін, в мене найкращий друг вірменин. От я не знаю, напишіть в коментарях, чи є у вас друг вірменин і що це за людина. Але я зустрічав от тільки позитивні відгуки про вірмен друзів. Я тобі, по-перше, дуже хочу подякувати. Нарешті навпроти мене сидить людина, яку не треба просити робити байт на коментарі, підписуватись на канал. Можеш час від часу, все, прям в ту камеру. Але прикол в тому, що це не працює, якщо людям, ну, не надто цікаво. Слухай, але коли це гість у нас робить в проєкті, завжди реагують. Я вже їх замахав, чесно, вони вже на мої заклики. Не реагують. А коли гість там десь, все нормально. Ну, да. От попроси їх підписатися на канал. Підпишіться на канал. Бо не будете їсти смачну шаурму, я думав, ти так скажеш. Слухай, а в самій Вірменії ти був? Так, дивись. Моєї мами її немає на цьому світі, її немає з нами з 2011 року. Вона хворіла дуже довго тяжкою хворобою, її не стало, коли мені було 14, по-моєму. От. І потім, через декілька років, мій тато одружився. Одразу кажу про ці всі відносини, якщо будуть питання з новою дружиною тата. Все нормально. Він одружився, коли я вже був свідомому на першому чи другому курсі університету. До цього він вдома там виконував повністю роль мами, умовно, там, ну, на рівні з бабусею теж, яка приходила. Ну, двох батьків. Впорався з роллю батька двох хлопців, в мене ще є молодший брат, на 100%, я вважаю. І потім вже, коли ми були в зрілому віці, він одружився. Одружився на вірменці Еліне, чудова жінка, яка повністю чистокровна вірменка, так само, як і мій батько. І в мене народилася чудова сестричка, Ніка, яка теж повністю вірменка, вони зараз живуть в Кривому Розі. Родичів в мене в Вірменії не було. Потім, коли з'явилася в тата дружина Еліне, то ми вже почали їздити у Вірменію до, теж, її, до її брата, да, до її родичів. Що це за країна? Ось так дуже коротко опиши, які враження. Дуже маленька країна. Вірменія, вона по розміру як Дніпропетровська область. Це дуже маленька, бідна країна, де всі працюють за кордоном. Дуже жовта, спекотна, суха. Жовта, тому що це такий рожеве-жовте каміння, з якого побудований Єреван. Жовте, тому що через спеку на горах вигоріла вся трава. І дуже прикольно, от я пам'ятаю, коли я з Грузії, ми на машині їхали у Вірменію, ти прям їдеш, і тільки ти переїжджаєш кордон, пейзаж змінюється. Ти себе
все ж ідентифікуєш як українця. Тобто, попри ось це вірменське коріння і про те, що ти жив десь в цьому контексті. Я народився і вирос тут. Так, тобто ти для себе чітко розумієш, що ти українець з вірменським корінням. Я думаю, що так. Коли мене питають, а хто ти по національності, я кажу вірменин. Тому що мене це питають в контексті, коли всі українці, і видно, що щось зі мною не те. Знаєш, ну... Да, ну та все з тобою роз... те. Ну, ні, ну ти розумієш, коли, ну, мене, я українець, але коли всі реально українці спитають, а хто ти, сказати українець буде просто звучати трошки як... Ну, шариш? До речі, є оця штука, де ти здаєш ДНК-тест, і там прям до відсотка показує, скільки в тебе там естонця. Ні, мені дуже хочеться. Прикинь, ти здаш, а там вірменського ноль. Ну, або та там 2%. Та ні, не може так бути. Я ж люблю бртуч. І все таке. Це їхня національна страва. Це, типу, лаваш, і кінза, і сир. Чук-чук-чук. Ну, будь-який бутерброд. Там бастурми можна туди засунути. Там. От звідки в тебе схильність до шаурми, розумієш? Да, по суті, це німецька шаурма. Але я просто сир закручував. Клас. Друзі, відкрию вам невеличкий секрет. Мій настрій на увесь день та моя зарядженість на роботу залежить від філіжанки доброї кави зранку. Але давайте відверто. Коли на вулиці холодно та сніг, я не маю жодного бажання бігти за смачною кавою в кав'ярню чи в ресторан. Я хочу готувати смачну каву прямо у себе вдома. І найпростіший спосіб це робити із кавомашиною Philips LatteGo. У мене модель 5400. Чому саме вона, запитаєте ви? Почну з найцікавішого. Інноваційна молочна система LatteGo, яка складається усього лише з двох частин та не містить трубочок. Відповідно, її дуже легко мити від залишків молока. Крім того, тут у меню є аж 12 напоїв. Для кожного можна налаштувати міцність кави, об'єм напою та молока. І ці налаштування можна зберегти, створивши свій профіль. До слова, таких профілів може бути цілих 4, тобто вистачить для усіх членів родини. Як справжній фанат кави, я люблю, щоб було трішки міцніше, тому функція Extra Shot створена немов для мене. Ви можете додати до напою порцію Ristretto, щоб зробити його ще міцнішим. Заряд бадьорості вам гарантований. Ви тільки подивіться, яку високу і міцну пінку вдалося збити завдяки молочній системі LatteGo, яка є, між іншим, лише у кавомашинах Philips. Белісімо! Тому приготуйте улюблену каву із кавомашиною Philips LatteGo вдома і давайте дивитись розмову далі. Слухай, твоя цитата. Я ламав дуже багато рук і ніг, але не собі. І це... Господи, прости мене за те, що я це написав. Почекай, почекай. Я... Ти це не те, що написав, ти це сказав. Це було в ефірі. Мовлено. Яка ганьба. На відео записано. Я Боже. Поясню нашим глядачам, до чого. Це ти професійно займався боротьбою, а саме дзюдо і самбо. Ти був КМС по дзюдо і самбо, і навіть був першим номером збірної певний час. Ну, тобто, розумієш, для мене це вже не просто спорт в кайф, як хобі. Це вже прям професійний спорт. Наскільки в тебе були в той час серйозні плани на спортивну кар'єру? Я був хорошим спортсменом, я був перспективним спортсменом. В дзюдо складніше було набагато, тому що в дзюдо, в ті часи, коли я боровся на чемпіонатах України, на міжнародних турнірах, ну, щоб ти розумів, в там або 73, або 81 категорія, це не моя, це трохи більша категорія вагова, там було в районі 100 людей, більше 100, навіть я пам'ятаю колись, там щось 102 чи 110 людей у ваговій категорії. Це багато. Це дофіга. Ну, це просто тобі, щоб на чемпіонаті України там посісти третє місце, це могло бути 8-9 зустрічей за день. Відборотися 8 зустрічей за день, по 5 хвилин. Це жесть. Ну і тобі казали, типу, чувак, в тебе є перспективи, займайся. Ні, тобто, тренери. Мене взяв тренуватися тренер клубу в Дніпрі, в якому готують олімпійців. Ну я жив в ЦОПі. Угу. Ну звісно, там, ну, це не значило, що я через рік їду на Олімпіаду, але я був в, тут, ну, в тренуванні з тими спортсменами, які готувалися до цього. Я знаю, що приблизно в 15-16 років в тебе сталася складна травма, і ти прям кілька днів лежав в комі. Як зрозуміло, це і по тому діагнозу, який в мене, типу, є, який був поставлений потім лікарем, не першим, тому що багато не розуміли, що це таке взагалі. Це було, це як
приступ епілепсії, по суті. Mm-hmm. Тобто, можливо, через перенавантаження, плюс це був вік, оцей 14-15 років. Типу нервова система десь дала збій? Мені пригадувати складно, якщо чесно, насправді, тому що нервова система згадує і мене блокує трішки, так? Херовить трошки. Mm-hmm. Але я спробую абстрагуватися, весело це розказати. Коротше, 15 липня в одного з моїх друзів день народження. От, він стренувався зі мною. От. Ми мали йти ввечері в Дніпрі на дискотеку, до нього на день народження, а вранці ми на тренуванні. Я прокидаюся, просто відкриваю очі отак от. Наді мною медсестра, тато, по-моєму. Я точно не пам'ятаю, точно пам'ятаю. Почекай, тобто це тренування? Склейка? Склейка, я відкриваю очі. І мене питають, ви вживали, щось ти вживав, алкоголь, наркотики, щось таке? І я розумію, що так, напевно, тому що я не пам'ятаю взагалі нічого. Потім виявилось, що просто я не був ні на якій дискотеці, не вживав ніякий алкоголь, не танцював. Мене просто на тренуванні стався приступ. Ти втратив повністю свідомість? Так, да, у мене приступ епілепсії стався. Мені один зі спортсменів, дуже йому дякую, що він зміг це зробити. Я йому чуть пальці не відкусив, тому що хто знає, що це таке, знає, що це спазм дуже серйозний. Треба язик, да, там? Так. Він мені витягнув язик, мене відвезли в лікарню, і там я лежав у комі. Я правильно розумію, що після цього випадку тобі одразу дали зрозуміти, що далі зі спортом все? З таким, щоб поїхати на Олімпіаду, точно все. Просто фізкультура і спорт – це абсолютно різні речі. Ну, це спорт великих досягнень. Так, спорт великих досягнень – це гробити здоров'я. Гробити здоров'я мені далі не можна було. Скажи, доволі юний вік. Да. Дитина, яка будувала кілька років плани на спортивне майбутнє. Як ти пережив ось цю інформацію, що все, далі зі спортом треба припиняти? Я після цього навіть брав участь у змаганнях, але, знаєш, як, для себе просто. Mm-hmm. Я через якихось там півроку почав знову тренуватися, почав приходити в форму, почав боротися і просто без, як сказати? Без надриву такого. Без надриву, без того, що все, я зараз, мені треба цей чемпіонат України 100% взяти. Просто для себе боровся навіть на змагання. Ну, тобі було боляче усвідомити, що все, спортивної кар'єри не буде? Чи ти просто прийняв це? Ні. Нормально, ти це пережив нормально? Так. Якось не було в мене запайки. Я пішов в 9 клас, уже після цього всього, і надалі просто вчився і думав, що я буду робити далі. І все. У мене було 2 роки до кінця школи, щоб зрозуміти, що це може бути далі, не спорт. Коли мріям про спорт не довелося збутися, ти почав ось, як ти кажеш, ці кілька років до завершення школи думати, де ж ти можеш себе реалізуватись. І дуже цікаво, що ти після спорту вирішив, що хочеш на велику сцену і пішов навчатись в Інститут театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Івана Карповича. На курс Леоніда Бенедиктовича Остропольського. Да. Бо ти казав, що ти хоч бути телеведучим шоуменом, але зрештою потрапив на акторський. І ось ти багато про це розповідав на подкасті «Роздуму» мого знайомого Андрія. Там хвилин 25 ви говорили про акторську цю всю історію. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Ми з Андрієм знайомі зустрічались на іншому проєкті. Я залишив ось там картинку, ви побачите, зможете легко в Ютубі знайти. Я ніби вже міг би і не торкатися цієї акторської теми, але ти сказав, що для тебе це ціле життя, що акторство це ціле життя. Там є ще що розказати. Чи вартувало пройти ось цей шлях на акторському? І якби зараз був, умовно, другий шанс піти чи не піти на акторський, ти би повторив весь той шлях, який ти пройшов? 100%. Все, що я маю, це звідти. Все, що я привніс в акторське, це було зі спорту. Все, що є зараз, я привніс з акторської. Ну, ми ж формуємось. Є така штука, як акторський талант. Це коли людина, в принципі, вмикається за секунду, коли от на прослуховуванні, як потрапити взагалі в Карпенка. Ну, там там просто сидять 3 майстри, які набирають 3 паралельні курси, і бачать, хто актор, по це суті. Це вроджене, типу. Да. А кого можна навчити, тому що є дані. Є театр показу, коли це форма,
переважає над внутрішнім, а є, коли внутрішнє переважає над формою. Угу. От в нас була друга половина, коли внутрішнє переважає над формою, при цьому цю мишцю проживання, її можна тренувати, качати, як звичайний м'яз інший. Ну, в тобі побачили саме талант, чи можливість навчити? Мій майстер, він спортсмен був в минулому теж, він плавець був професійний. Він акцентував на те, що, типу, ви спортсмени. Я в вас не сумніваюся, тому що ви спортсмени, ви будете фігачити, ви знаєте, що таке робити над собою зусилля. Дисципліна. А в акторстві дисципліна – це, типу, супер теж важлива штука була в цьому театральному. Ми навчалися, ну це здуріти можна. Ну, просто в нас була на 8 ранку кожен день акторська майстерність. При тому, що якщо в нас в розкладі стоїть акторська майстерність, то це з 8 до 12.20. А якщо не стоїть акторська майстерність, а там на 9.30 умовно англійська, чи у нас історія України там на першому курсі, то все одно з 8 до 9.30 поза розкладом ми приходили на майстерність. Ну, тобто це не класичний універ, де можна провтикувати півсеместру. Ні, і ввечері тренінг ще. У тебе ти на 8 приходиш на майстерність, потім в тебе пари там до 14.30, потім в тебе ще якийсь факультатив типу модерн, або там нам давали просто, нам майстер домовлявся просто з викладачами, які навіть не працювали в університеті, а там з театру якогось там, щоб до нас приходила людина і викладала нам модерн просто факультативно. Умовно, ми там відпочивали 2 години між там парами, факультативом і там вечірньою майстерністю, тому що потім там о 18.00 знову тренінг, і тренінг до 11.00. Ну, тобто ти, якщо в це все в'язуєшся, то це, типу, без шансів філонити. Це фігачиш плотно. Це скільки років? Дивись, отак от прям потужно, щоб ми світу білого не бачили, без приколів. Я не кажу, що це добре, світ бачити треба, але отак от перший рік, потім в другий рік майже те саме, але десь на 70%. А вже з третього курсу вже почались просто репетиції вистав. І це умовно був тренінг, там годину зранку репетиція і годину ввечері тренінг, сам конкретно акторський, і репетиції. Що було ось все ж найскладніше за весь цей час на акторському? Крім того, що такий насичений розклад, але пригадуючи весь цей час, що для тебе особисто було найскладніше? Навчитися проживати, напевно. Навчитися не просто говорити текст. Act. Від англійського слова. Act. Дія. Актор – це той, хто діє. Майстер – діяти. І от навчитися саме діяти, навчитися діяти словом, навчитися говорити не слова, що написані в тексті, а думки. Оце було дуже важко. Але це те, що потім ти навчився і все. На все життя. Ти це вже ніколи не знаєш. Слухай, ти навіть коли зараз ось це робив, я прям відчув, що мене, знаєш, так, щось пронизує тут енергія. Був момент, коли ти хотів під час навчання ось все це полишити? Жодного моменту такого не було? От коли вам казали, що ви ніхто, вас ніде ніхто не чекає. Так, це перше, що тобі кажуть. Оце фраза мого майстра. Ви нахер нікому не потрібні. Все, якщо ви не людина-оркестр, якщо ви не можете робити все, ви нафіг нікому не потрібні. Дивись, вам кажуть, що ви нахер нікому не треба. У вас там якийсь кабальний графік. Наш майстер не брехав нам. Ну, і ти жодного дня не думав, та нахіра я цим займаюся? Дебіл. Давай просто розберемося. Дебіл ти зараз мені сказав, чи ти про себе? Ні, собі. Да, ну, добре. Ну, про себе. Чуєш, дебіл, що ти там мене питаєш? Ні, по факту так і є. Нас всіх попереджали, але ми наївно вірили, що... Та ну як? Ну ні. А тепер уяви, кожен рік тільки з Карпенка випускається мінімум
60 акторів. Чоловік 600, напевно, з Поплавського. Рахуйте одним словом, так, скільки рахуйте. Людей. Плюс Котляревського в Харкові, плюс якісь коледжі в Дніпрі, там все-все-все. Театральний вуз у Львові є. Ну, просто, прикиньте, от випускаються стільки акторів, і де їм зніматися? Де їм працювати, в яких театрах? То, що майстер був правий, я розумію. Але я ж тебе запитав, чи зараз би ти готовий був цей шлях пройти? Ти кажеш, та, я готовий. Так. Але кажеш, що дебіл. Тому що я зараз маю можливість використовувати всі свої знання в іншій, не знаю, чи дотичній. Та, напевно, дотичній, ну, частково. Я працюю так, з камерою, так, хоч це камера там, мобільного телефону або GoPro. Але я працюю з камерою, я її не боюсь. Я принаймні можу спілкуватися через камеру з людьми. Тому так, напевно, воно мені дало те, чим я зараз повністю себе годую і ще й навіть роблю якусь користь людям і навіть військовим. Ти розумів, куди тобі після універа йти, в які двері стукатись, як далі шукати себе в цій професії? Наївно думав, що буду зніматися. Потім зрозумів, що так багато зніматися, щоб забезпечувати той рівень життя, який би я хотів, на який би я хотів би вийти, напевно, не вийде. Одразу після університету я більше грошей заробляв викладанням, ніж зйомками. Ти актор дикого театру. Mm-hmm. Зокрема, сьогодні ввечері ти граєш виставу «Кайдаші 2.0». І якщо я правильно розумію, ти граєш лише в дикому і, по суті, лише в цій одній виставі. Виникає логічне питання, для чого це тобі? Чи ти себе таким чином намагаєшся все ж таки реалізовувати як актор, чи це чисто по кайфу в тебе історія? Це віддушина. Це, по-перше, щоб не забувати. По-друге... Такий тренажерчик, да? По-друге, це супер... грандіозна вистава, і я в фіналі там головної героїні монолог фінальний, і вона його, ну, говорить також частково мені, тому що в нас там до цього історія одна. І я кожен раз стою, дивлюсь її в очі, коли вона говорить цей монолог, і в мене кожен раз течуть сльози від того, що взагалі відбулося в цій виставі. Вистава – це просто неймовірно, коли вона відбувається от так, як має, ну, частіше так і буває, то це просто, ну, на розрив. Те, що відбувається зараз в країні. При цьому це «Нечуй Левицький», переписаний чудовою драматургинею Наталкою Ворожбит, сучасною. Скажи, ти хочеш ще? Чи тобі достатньо ось того, що є зараз, ось цієї однієї вистави в «Дикому»? Чисто, як ти кажеш, для душі, для того, щоб не забувати. Чи ти в собі вбачаєш в майбутньому все одно якісь такі більші театральні потуги? Є вистава, в якій я, ну, розумію так, що, напевно, немає для мене ролі. Тому що там декілька разів змінювався акторський склад. Ну, мене туди не запрошували, але я мрію грати там. Це просто якась от реально віддушена акторська. Що за вистава? Це вистава Кицюня в «Дикому». Кицюня? Да, ти не бачив? Ні. Просто приїдь спеціально на Кицюню, та тут це просто ж, ну, є... Якщо бачиш... Подивіться, яка Кицюня сидить навпроти мене. Ну, візьміть же Стьопу в цю виставу, йо-моє. Хочу таку тролясечку. Яка дика Кицюня сидить навпроти мене. І взагалі, ну, дикий – це любов. Це театр, який ти приходиш на кастинг. Нас немає більше, наскільки я знаю, таких театрів. Принаймні, таких відомих і великих, де, типу, актори набираються на виставу за рахунок кастингу. Режисер оголошує кастинг, приходять актори, грають епізод. Це просто це прикольно. Так, це класно. Коли... Це ж не репертуарний театр. Не репертуарний, це зовсім інша історія. І ти казав про те, що ти би не хотів бути в репертуарному театрі, тобі ось саме формат дикого підходить. Ну, прикинь, ти прийшов на кастинг, на виставу, в якій ти хочеш грати, пройшов його і граєш. Просто фіналізуємо. Сильних театральних амбіцій в тебе немає. Це чисто кайф. Окей. Наскільки для тебе взагалі історія з кіно актуальна? Я все життя присвятив акторській професії. Звісно, що в мене, ну, буде брехня, якщо сказати, що я би не мріяв більше про кіно. Але швидше за все це,
ну, мені б хотілося, і я розумію, що це буде вигідніше усім, і продюсерам, і мені, щоб це був такий фільм, як, типу, знаєш, от, типу Люксембург, я тільки хотів як Лукіч зняв. Аміль Раміль — просто грандіозна акторська робота. Я про це не пам'ятаю, десь колись казав. Казав. Ну. І я підписуюсь. При тому, що вони нібито грали самих себе, але сказати, от да. Я думаю, будь-який актор скаже, що зіграти самого себе — це ніфіга не легше. Дуже багато моїх знайомих акторів, можливо, це професіоналізм не говорить, можливо, трошки заздрість в них про це говорить, що, типу, ти ж розумієш, Стьоп, що вони актори однієї ролі. Mm-hmm. Типу, що от вони зіграли цей фільм, от, ну... І... А тобі, як здається, вони не однієї ролі актори? Більше так. Але по факту в них є оце от нутро. Просто що єдине, що дійсно, це будуть якісь схожі персонажі. Я, до речі, подивився твої роботи в кіно. Там «Дільничий з ДВРЗ», «Королі палат», «Марк плюс Наталка», ти грав автомеханіка, «В королях палат» грав інтерна Роберта, значить, «Опер за викликом», «Карлос», мене це р***ло вообще, я подивився цей уривок, ти, звісно, бандюган ще той, «Лікар Ковальчук», роль це Давида, перші мої зйомки, і «Ватаха Муса, молодий да. чеченець». Оце? Знаєш, що це таке «Ватаха»? Ні. HBO, прикинь? Ти знімався для HBO? Я знімався для HBO. Стьопа, чого ти тут сидиш? Не знаю. Покажи, де твоя фотка з цим, з Беном Афліком вообще? Що відбувається? Бен Афлік. Дивись. Давай, тоді чисто нахер тих «Король палат» і «Опер за викликом». Це було HBO, я так розумію, польський філіал їх. Але HBO. Ти в Польщі знімався? Так, я знімався в Варшаві. Там був епізод з текстом, там буквально там... З головною героїнею там раз-два, три, це чотири, п'ять, шість. Чи польською? Ти ж молодий чеченець. Я не пам'ятаю. Або російською, або англійською. Угу. Або... Ні, не польською точно. Коротше, це про кордон. Про те, як біженці прориваються через кордон, йдуть там... Різними перепливають річки. І, коротше, ти якраз такий, грав роль такий... такого? Ні. Я грав уже там місцевого чеченця в Польщі, який робить українські закордонні паспорти, і за бабки їх там рішає. І я в головній героїні, ну, типу, оцей от паспорт давав, продавав там. І ти кажеш, що різниця зйомок у нас і там — це колосально. В чому там найбільша різниця? Ставлення до актора. Той рівень ролі, той епізод, який я грав там, якби я грав в Україні, типу, це я би прийшов, десь там зайди, швиденько перевдягнись. Ніхто б не знає, як тебе звати. Да, і швидше б за все на вулиці я б десь чекав на холоді, тому що бувало і таке. Типу, головних героїв там у них є Старваген. Ну, я розумію, це ці вагончики. Да. Вагончик, гримерка, все, тепло, ставлення. А у епізодників, типу, знаєш, це той випадок. У нас навіть буває так, коли актори, які дофіга знімалися, які круті актори, отак от підходять до кейтерингу там на вулиці, коли чай і все таке інше, і їм кажуть: «Масовка там!» А він такий: «Це нормально, я тут головну роль граю». От у нас такого навіть багато. А там, щоб ти розумів, просто Стьопа, який приїхав з України, який нікому не відомий навіть тут, приїхав зніматися для HBO в Польщу. І в мене окремий асистент, який там після кожної моєї сцени, не моєї сцени, а після кожного там дубля на маже вулиці тобі руки знімали, кремом. Не маже руки кремом, стоїть отак от з курткою там якоюсь величезною. І підходить, і типу, що, типу, давай вдягайся, типу, це. І кожен раз ти кажеш: «Ні, дякую, я не замерз». І кожен раз все одно він підходить. Ну, напевно, тому що їм так треба, напевно, тому що така дисципліна. Коли у мене був там свій вагончик, коли ти, всі актори їдять одну і ту саму їжу, а не класним там акторам українським привозять
посмачніше кетеринг, а епізодникам там... Шаурму. Та, краще б шаурму. Те, що я кажу зараз, це не поголовно так в Україні. Я розумію, це конкретно твій досвід. Але це дуже часто. От. А там просто величезний автобус Mercedes, величезний, який половина – це кухня, де купа готових страв, не готових, готують прям страв з-під ножа, величезне меню, а половина – це як таке, знаєш, кафе на колесах. І ти коли захочеш, немає такого, що обід. Якщо момент. Ти вільний, ти скільки хочеш, можеш їсти в будь-який момент будь-яку страву гарячу, плюс нарізані ананаси, полуниця, фрукти, в холодильнику соки, йогурт. Ну, коротше, як в п'ятизірковому готелі. Стьоп, от тепер я розумію, звідки ідея фуд-контент знімати. Розумієш? Поїхав в Польщу на HBO, наївся там в тому Мерседесі. Давайте такі. Випуск, чим годують на HBO, я готовий. Клас. Слухай, ну все, тоді чекаємо тебе на Нетфліксі, щоб закрити взагалі всі гештальти. Давай по кіно закінчимо міні-бліцом. Треба дуже швидко відповідати, старайся не думати. Улюблений світовий кінорежисер? Гай Річі. Улюблений український режисер? 100% це Антоніо Лукіч. Антоніо Лукіч. Да. Улюблений світовий актор? Том Харді, напевно. Улюблений український актор? Даніл Мірєшкін. Так, найкращий український фільм? Ну, який ти бачив, не принципово. Останнім часом багато хороших. Я не знаю, мені сподобався там і Памфір, і Захар Беркут, і... Довбуш сподобався? Довбуш, так. Да. Ну, чудове кіно, чудове. Люксембург. Воно супержанрове. Mm-hmm. Да, Люксембург, мої думки тихі. Є хороше українське кіно. Кіно українське хороше. Ходіть, дивіться і підтримуйте. Окей. Тоді останнє, в якому б жанрі кіно і в якій ролі ти хотів би знятися? Чорна комедія якась. Чорна комедія. Степан Єранасян в головній ролі. Перейдемо до Ютубу. В який момент тобі приходить ідея запускати Ютуб? І як ти прийшов до того, що це саме фуд-контент має бути? Фуд-контентом він став... Згодом. Згодом. Починав ти з чого? Давайте ексклюзивчика. А? Давай. Як я потрапив у Ютуб? Так. Блін, ну ви щас офігеєте. Ну це неможливо. Стьопа, молодий актор, який розуміє, що... Ну, роботи нормально не буде. Щось треба робити. Мене щось треба робити. Реєструється на сайті, де, типу, робота.ua. Mm-hmm. І грузить туди резюме, що він актор. От. І просто мені телефонують і кажуть, слухайте, ми запускаємо YouTube-канал автомобільний, огляди на автомобілі, але хочемо, щоб в нас був ведучий не просто, типу, ведучий, а щоб він був актор, щоб він, типу, був живий в кадрі, тому щоб був, щоб це був цікавий автомобільні огляди, типу. От. І прийшов в Ютуб, я як ведучий. 10 випусків ми щось випустили. Воно взагалі не йшло. Типу, там перегляди були мінімальні. Це якось намагалися ставити на рекламу, воно не спрацювало, і потім в один момент просто мені сказали, що ну все, не йде, ми закриваємо. Тобто ти підставочку прийшов як ведучий за конкретну ЗПшечку? Так, так, так. І потім? А потім вже з однією людиною чудовою ми вирішили йти в YouTube уже з конкретним проєктом власним, і отак от це зразу був фуд-контент? Ні, це зразу була чуш, що у ліці шепчуть. Це типу опитування на вулицях, да, про всякі різні тематики. Да, дурнів на мінімалках. Угу. Типу. І в який момент ти приходиш до того, що ось це опитування на вулицях не цікаво, а треба воно, робити фуд-контент? Воно теж не заходило. Воно не пішло? Воно так, типу, воно було прикольно, але теж органіки воно не набирало. Так. Потім ковід, жорсткий локдаун. Стьопа виходить знову на Хрещатик, це квітень місяць, не можна взагалі нічого, закриті всі там кафе, все-все. І Стьопа розуміє, що на вулиці одні лише кур'єри. Типу, ну, на вулиці, по факту, одні кур'єри, які заходять в заклад, беруть на винос і везуть людині додому. Нікого більше в закладах не можна так, було сидіти. От. І я розумію, що ну, зараз я або з мікрофоном
ну, з кур'єрами тільки спілкуюся, або я не спілкуюся ні з ким, бо людей або на вулиці немає, або всі бояться підійти, не мають настрою, не мають нічого, все. І я просто думаю, що треба робити вже не розважальний формат підколоти, типу хі-хі-ха-ха, а що треба конкретно якусь донести людям інформацію, і підходжу до кур'єрів і питаю, скільки ви заробляєте. Я другу так от записую голосовуху, кажу, чуєш, коротше, все, нафіг, я розважальне не буду робити, зараз буду, зроблю так от серйозно, то все. Він каже, та нормально, але ти зроби, якщо ти вже так робиш, то ти скажи ще поставте лайк, щоб я сам перевірив, чи брешуть кур'єри, що вони стільки заробляють, чи ні. Ах, от звідти, оця схема, знаєш. І коли... це перше відео, яке по факту почало набирати нормально органіку. Воно щось там за місяць нормально набрало, в 10 разів більше, ніж всі мої інші випуски. Звісно, Стьопа мав стримати слово і піти попрацювати кур'єром, зняти випуск. Чи правда те, що вони казали, що вони там по 2000 в день можуть вивезти ці гроші. І далі починає заходити і це. От. Слухай, а давай це і придумаємо. Якщо це відео набере 20 тисяч лайків, то я... Закриваєш канал? Ні, почекай, давай не так радикально, щось лайтовіше. 20 тисяч вподобайок? Ви пишете в коментарях, де ви хочете, щоб попрацював день Сергій, і він там попрацює. А, ну там напишуть сотні різних. Ні, самий залайканий коментар. А, самий залайканий комент. Звісно, звісно, звісно. Йо-май-йо. Спробуєш якусь професію. Блін, я ніколи таке не робив на цьому каналі. Я, чесно, от, блядь, забудьте, що я вас просив ставити лайк на початку цього випуску. Тому що я махав, не знаю, оце от ваші приколдеси всякі там. Ну окей, давайте, 20 тисяч вподобайок. У нас, мені здається, тільки під кількома відосами було так багато. 20 тисяч вподобайок, пишете в коментарях, де б я день мав попрацювати. Найзалайканіший комент. А 20 тисяч це нормальний, ну, типа, ліміт, це да, не замало. Супер. Це типа до хіра. Ні, нормально. Якраз те, що треба. Якраз те, що треба. І воно понеслось. От через пішло, цю доставку. Пішло, не понеслось, воно пішло стабільно добре. Дуже коротко спробуємо внутрішню кухню розказати. Скільки людей у тебе в команді? Хто знімає, хто монтує, хто займається продакшеном, постпродакшеном і хто домовляється в тебе про рекламу? По суті, от так, щоб прям. Костяк, троє нас. Ну, більше там ніхто нічим не займається. Ну давай, троє це хто? Я. Так. Ігор, якого ви могли бачити на подкасті у мене на каналі. Угу. Чим от, він займається? Він займається, ну, чесно скажу, от найзалетівші відоси придумав він. Це такий креативний мозок, це генератор ідей. Мій друг, людина, яка допомагає, так як нібито і зі сторони, але задати правильний вектор, яка повністю от, зі мною в процесі. Коли ми кудись їдемо на схід вести допомогу, ми їдемо з ним. Добре, а знімати, наприклад, ти їздив Франик, чи ще кудись, він теж з тобою їде? Ні. Ні. Добре, він більше креатив. Да, да, да. Ідеї, креатив, да, допомогти, да, підказати, да, чисто да, по-дружному. Да, да, да. Хто третій? Монтує Ден. Ден монтує. Ден да. Тільки монтує. Да. Знімаєш ти сам. Да. В тебе немає оператора. Ну, ти... постійного оператора в мене немає. Да. Якщо ну, треба... так, що оператор. А, ні, я забув. Прости. Ваня – це оператор, який монтує, знімає і монтує саме інтеграції рекламні. Угу. От саме інтеграції знімає і монтує Ваня, а випуски – ні. Домовляєшся за інтеграцією ти? Всю, да, комунікацію, да, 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 да. Всю комунікацію проводжу я. І знімаєш у більшій мірі ти себе або на iPhone, або люблю, на GoPro? Я люблю оцей от формат і бачу, що глядач його любить. Поясню, чому мені так здається. Дивись, дуже багато класних випусків мені зняли не я, а людина, таємний оператор, який їздив зі мною там по всіх, напевно, містах. От. Але це не оператор, який заробляє за це гроші, це просто людина, яка... От, дякую тобі. Я відчуваю, що попахує романтика в цей момент. Угу. Коротше, от. Але по факту я люблю більше оцей формат. В тебе менше перепона між тобою і глядачем. Коли ось я сижу, щось розказую, і за камерою людина,
то це як нібито ще один бар'єр. Знаєш? Угу. Ти ніби через ще оператора прийдеш. Коли я отак, ти напряму, все, типу, я глядача. Напряму лишаюсь з вами. Угу. Це щиріше, як на мене. Просто проблема в тому, що не все так можна зняти. Це просто іноді технічно не можна. Ну, іноді тобі треба вільні руки. Да, ну, блін, шаурму можна з'їсти однією рукою, а там бургер, щось інше вже типу, набагато. Просто чисто. Заливаєш, описуєш, випускаєш, далі стежиш, як відос. Все це робить Ден. Тобто у вас така невеличка команда, де трішки та й поділені функції. Але все одно на тобі раніше, багато чого. Раніше було як? Раніше було, що я повністю робив рибу, на айфоні причому. В мене є там 2 години від знятого матеріалу, і в 30-хвилинний випуск я повністю робив оці 30 хвилин. Повністю все чистив до копійчини, повністю. Віддавав Дену, і Ден робив музику і клав графіку оцю там, щоб оцінки вилізають, там, все таке інше. Плюс прев'ю і вигружав. Я потім почав помічати, що я щось забув йому сказати, типу, зроби. І він це зробив. І я зрозумів, що у нас вже настільки симбіоз, що ти можеш делегувати? Настільки він на 100%, як я розумію. Що, ну, щоб ти розумів, я отак от просто віддаю Дену сирий матеріал, плюс прописую там всі локації, оці, ну, там, ці усі всі моменти, все, що від себе треба, все віддаю. І отримую випуск, в якому на 99% я зробив точно так само, якби монтував це повністю я на 100%. Це клас. Ти ж не за один день знімаєш локації, які в одному випуску. Коли як? Коли як? Буває за день? Да, буває за день. Ну, можу, там, в Запоріжжя ми зняли за день. Ну, ясно, бо коли ти виїжджаєш в інше місто, це логічно. А коли в Києві, ти можеш розбивати на кілька днів. Ти ходив на безкровний подкаст, теж тут зараз буде картинка, хто захоче, хай подивиться. І там ви детально доволі обговорили тему так званих замовних оглядів. Да. Кому цікаво, хай зайде подивитися, щоб ми не витрачали час. Але якщо зробити короткий підсумок вашого діалогу там, ти ніколи не робив замовні огляди, ніколи навіть не обговорював суми. І не збираєшся це робити. Ні. Але я мушу поставити тобі запитання, яке було в нашій спільноті. А конкретно воно стосувалося, ну, я зараз не маю перед собою прямо скріна, але стосувалося воно там, скільки тобі заплатив Ігор Пустовіт за огляд його шаурми у Івано-Франківську? Ніколи в житті не бачив ні Ігора Пустовіта, нікого, хто дотичний. Ні, от зараз я брешу. До того моменту, як я зняв огляд, я не бачив нікого навіть дотичного до цього закладу у Франківську голодний. Але коли я, типу, туди зайшов, блін, а я не знаю, це можна розповідати чи ні. Є чувак, єврей, він прям з Ізраїлю, який дуже шарить в ресторанному бізнесі і який з усіма франківськими блогерами відкрив заклад. Не знаю, там на яких умовах, там, грубо кажучи, там 50 на 50. Умовно, блогери відповідають за бренд, за все таке інше, за привернення клієнтів. А він відповідає за те, що, щоб це все зробити, побудувати, так? Тому що це, ну, ресторанний бізнес, це супер складна і неблагородна штука. От, і він, як людина... Неблагородна чи неблагодарна? Ой, коротше. Ні, ну щоб потім не писали, що значить неблагородна. Благородна, але невдячна, так? Так, невдячна, так. От. Я коли зайшов в голодний туди... Давай так, чисто, ну просто тут просто цей каламбур. Ти був голодний в той момент? В той момент ні. Це просто чисто хотів цей каламбур сказати. Да, ну, я просто розумів 100%, що я йду знімати цей заклад, так. 100%, хоча про нього мені ніхто нічого не написав, просто тому, що це заклад блогера, і це може дати якийсь там щось там. І я зайшовши в голодний, мене впізнав оцей працівник, от, да, ну він не працівник, він власник. Ага. А ось це єврей, про що ти кажеш. Да, так, да. Він мене впізнав, він каже, да, я бачу, я знаю, хто ти такий. Але він, до речі, мене питав, типу, а що ти, типу, якщо там мені там треба буде, що скільки? Я кажу, я взагалі ні, в мене інший принцип. Такий, все, я зрозумів. Ну, коротше, я знаю людину, яка дотична до закладу голодний, але я казав
конкретно тільки те, що я думав і що хотів сказати, знав би якогось чи не знав, і все. І так завжди. За яких умов ти все ж готовий, будеш зробити огляд за гроші, і яка це має бути сума? Та, блін, ні за яких. Ну, а дивись, тобі кажуть, дивись, Стьоп, прийдіть до нас, давай. Кажіть все, що хочете, давай. Десятка зелені. Давай так. Якщо є 5 закладів, які готові заплатити по 10 тисяч доларів, я йду, знімаю, кажу чесно, і всі ці 50 тисяч доларів до копійки купую допомогу Збройним силам і везу. Офігеть. Якщо ви хочете, якщо ви готові, так, окей. Офігеть. Але дивись, просто, я знаєш, про що питання, подумав? Я подумав, в хороші заклади ти і так підеш. Без грошей, розумієш? Ну, а ті, хто типу не впевнені в якості, чи готові вони десятку зелені кашлянуть, чисто щоб кайфануть, щоб обісратися. Та купа повідомлень, де тобі типу пишуть, що прийдіть, там скільки у вас коштує там то сьо. Я кажу, ніскільки не коштує, типу, і в результаті все, вже тебе не запрошують. Тому що я кажу, а якщо хочете, типу, якщо буде можливість, я прийду і чесно скажу, і все, вони тіряються. Блін, давай, слухай, це офігенна історія. Якщо реально буде 5 закладів, які готові по 10 зелені вкинути... По 10 ніхто не заплатить. Ну давай реальність, що тоді якісь. Давай 5. 5 на 5, 25 штук баксів, ніфіга собі. Називаєш це замовний огляд, ну випуск да. Прям так називається. Да. Всі кошти йдуть на ЗСУ, і ти приходиш 5 закладів, які замовили огляд, і чесно, типу, кажеш все, як є. Та і заради нікого... Бога. Ну, все. Ну, типу, все. Якщо нічого не приховувати, типу, від людей я готовий. Слухай, ти розповідав, що у тебе були думки. Це було в контексті Сум, що якщо ти будеш їхати в Суми, ти підключиш ми в свою двіжуху Фелікса Рєдьку. Ви вже домовились, да, що да. З Феліксом ми домовились з ним вже прям за день домовились. Вже домовилися з Феліксом, але все одно до ось цього моменту ні з ким в тебе такого не було. І я подумав так, Стьопа їздив в Франківськ, мене не покликав з ним шаурму їсти. Взагалі ще не було в нього такого випуску. Я хочу напроситись до тебе у випуск, щоб ми з тобою не тільки тут в студії теплі посиділи, а ще сходили, ти мене чимось нагодував, ми щось попробували, бо мені реально себе цікаво спробувати в шкурі ось цього фудблогера. Береш? Із задоволенням. І я тобі скажу, наш з тобою оцей колаб так. Вийде раніше, ніж з Феліксом. Так. Тому... Тобто я буду перший. Будеш перший? Тоді, Стьоп, давай ми зараз магічним чином з цієї студії підемо кудись поїмо, а потім в студію повернемось і продовжимо їсти. Давай. Ми їдемо по Троєщині, і якраз Троєщина – оце і є Київ. По факту. Оце воно? Так. Тобто якщо ти не бачив Троєщину, ти Києва не бачиш? Так. А я не бачив, як воно. Зараз покажу. Блін, дороги, звісно. Як в Києві з дорогами? От зараз ми знімаємо кінець січня, знаєш, таке відчуття, як раніше було в березні, коли сніг розтанув і забрав всі дороги. От в Києві це вже починається січня місяця. Коротше, дороги жахливі. Ми їдемо, кабзда трусить, дороги, просто нереально дороги знімати. Розбиті. І що, опустиш мене в цей світ фудблогінгу? Так, да, зараз відвезу тебе в одне цікаве місце, побачиш, що воно щось, таке. Щось їсти не вдома. Інтригуюче. Так, товариство, щоб ви розуміли, Степан привіз мене на Троєщину, де я ніколи в своєму житті не був, і у мене з цього питання на що? Дивись, по-перше, щоб ти відчув, що таке оцей масив. Я відчуваю. Щоб ти відчув. Просто подивіться позаду да. мене оця махіна. Смак життя на Троєщині. Mm-hmm. І щоб ти відчув смак маріупольської піци, яка зараз... А сюди йде? Да, релокована на Троєщину. Ходімо дещо знімемо з тобою. Підозрюю, що будемо їсти піцу, якщо ви розумієте про що. Але насправді всі ці історії про релоковані бізнеси – це дуже важливі історії. Пішли. Як ви бачите, ми вже трішки поїли. Сергій довольний. Дякую, Стьопа, що вивіз, ще й заплатив за мене. Ну, хоча... Сергій був у ролі фудблогера, тому подивіться, як він впорався. Так, обов'язково, як додивитесь розмову, обов'язково перейдіть на канал Степана, підпишіться і подивіться, як я в ролі фудблогера. Що ж ми тут воно розповідали про цей і не тільки бізнес, який відкрили переселенці. Знаєш, просто коли ти читаєш купу реальних коментарів від власників, до яких ти прийшов, не зробити рекламу, а ти прийшов просто підтримати, якщо це бізнес переселенців, або просто рандомно зайшов, тобі сподобалось, і після цього людина каже, блін, я хотів вже закриватися. У мене реально були історії, коли людина не просто там, щоб щось написати, казала мені, що, чувак, я хотів закриватися. І тут прийшов ти. І дав оцей буст. І дав оцей буст. І, ну, я поки не планую, все нормально. У мене зараз вже як 2 місяці постійний
поток клієнтів, нормально. Це класна історія. Давай поговоримо про гроші. Ти часто говориш про ціни в своїх випусках, ціни на їжу. Я тебе хочу запитати, ти відверто говорив про те, що з монетизації в середньому у тебе залітає 2,5-3 тисячі доларів. Це середня така нормальна, хороша монетизація в місяць. То було, то я казав, в грудні. Грудень, як завжди, супер-пупер місяць. Січень, наприклад, ну, взагалі, просто жахливо. Ну, давай так, якщо в розрізі року, менше двох, в принципі, рідко коли буває. Це от, нехай двушечка. Ну, січень менше двох, по-любому. Це монетизація. 100%. Да. Це завжди як, а на українському ютубі, чи можна заробляти, там же монетизація копійки. Ну, в принципі, якщо працювати, випускати випуски, вони заходять, от дивись, в середньому 2000 доларів. У мене середня монетизація за 1000 переглядів за весь час існування каналу, а були часи, коли було 50 копійок, точніше центів. У мене зараз, от я дивився буквально пару днів назад, $1.50. Це багато. Да. За останній час, от за останній час, в мене в середньому $2. $2 1000 переглядів. Це тобто, класно. Умовно, якщо відео набирає там 200 тисяч переглядів рівно, це $400 тільки з цього відео. Плюс воно підтягує інші відео. Ну, так, воно працює так, в симбіозі. Да, слухай, але в тебе крім монетизації є ще рекламні інтеграції на каналі. Ти коли одну, коли дві даєш випуск. Як ти ранжуєш цінову політику в контексті інтеграції? В мене ціна хороша, в принципі, вища навіть, ніж... Ну, коротше, ціна, по суті, така, яка і має бути. Я, в принципі, вивчав ринок. Це більше $1000 за інтеграцію? Так, да, звісно, звісно. Менше звісно, двох? Звісно, ні. Більше двох. Коли як? Коли як? Да, є ж перший рекламний так, блок, слово. Другий перший рекламний слово, блок. Давай скажу так, ну, типу, менше двох не хочеться продавати. Запарюватися менше, ніж за дві, ти не будеш. Так, да, ну я при цьому хочу сказати, що це нормальна ринкова ціна. Дивись, я просто поясню, це так здається, що ніфіга собі, там стільки-то інтеграцій, то сьо. Розходи на канал, плюс ще ну, є люди, які отримують, монтується не безкоштовно, там всіх туди-сюди, податки заплатив, оп, і вже 3 копійки лишилось. Квартиру заплатив, там оренду, я не на своєму житлі живу, але там щось ще там бальне купив. Бальне заправив, да. Туди-сюди, все. Шмоточку Левайс купив. Я на шопінг, от на шмоточку, мені постійно каже дівчина, постійно каже, типу, тебе починають запрошувати на шоу, ти там то, сьо, ти ходиш як басяк, в цьому як спортивному завжди. Тобі треба піти купити ці. Я кажу, ні, не піду, чоловіча позиція. Мені витратити гроші на шмотку? Дивись, тобто якщо тебе зустріне у Львові Ніколас Карма, в принципі сказати не буде, що ти перепробував силу селену шаурми. Багато. Стьопа. Більше 200. Більше 200. Все хочу перерахувати. Перерахуй, напиши потім в коментарях. Здай точку з усіх, от, що ти пробував. Де найпотужніша шаурма? Ну, мені дуже сподобались декілька шавух в Одесі, декілька шавух в Харкові. І декілька в Києві. Отак, щоб якесь інше місто, крім Одеси, Харків, Київ, згадати, щоб запало в душу, ні. Були хороші, але ні. В Києві. Ну, то давай, між Одесою, Києвом і Харковом, яка виділяється? Одеса, 100%, тому що ціна, розмір, смак там просто домінує. Тобто, Харків до повномасштабного. Чекай, Одеса – столиця шаурми, виходить? Так. Да. Ми підібрались до найбільш болючої теми. Це тема власного закладу. 10 місяців тому на подкасті «Роздум» ти сказав, найбільша проблема – це приміщення. Через неї ще досі все не розпочалось, бо я не хочу відкриватись аби де. І от ти 2 місяці тому був на безкровному подкасті і сказав знову те саме. Приміщення. Але що зараз? Із приміщенням, що зараз з реалізацією ідеї? Стьопа, коли? Нічого не помінялося. Дивись, я думаю, що трошки все зрушиться з місця, тому що я спілкувався от буквально пару днів назад з одним шеф-кухарем-ресторатором. Топовим київським. І він каже, та дофіга є приміщень. Я кажу, як? Ну чому мені? Є ріелтори, які там постійно мені скидають, все це фігня, або немає того, що підходить, все. Він каже, Стьопа, дофіга є. Просто
Ці приміщення не в загальному доступі, ці приміщення у людей, які їх здадуть, якщо ти через когось до них прийдеш, і вони такі, типу, ну давай, да, типу, ну, і це нормально, не хочеться кому завгодно здавати, можливо, ну коротше, типу, я хочу якось до цих людей дістатися і сказати, що мені треба, і можливо в когось з них буде підходяще приміщення. В твоїй голові це заклад, де можна сісти, чи це суто на виніс? Та ж людина мені сказала: «Стьопа, ки нафіг кафе шаурма, шаурма це чисто отак от їсти». Він каже, я одному ще дуже поважному ресторатору, в якого є кафе з шаурмою, кажу, що ти там не так, все не так. Він мене не слухає, каже, і ти зараз те ж саме кажеш, що ти хочеш, щоб це було кафе. Але я би хотів, щоб це було в тому числі таке місце сили, де приходили підписники, і я буду туди часто приходити, там, щоб ми там могли побачити. Да? Ну так, ну це ж круто. Угу. Слухай, так як ми сидимо біля піци, яку з'їли наполовину, я не можу тебе не запитати, чи задумувався ти над тим, щоб продовжити справу батька. Я знаю, що в нього піцерія, так своя? Чи піцерія, куди там правильно наголосити? Так, так. В Кривому Розі. Угу. І що, не думав про те, щоб ось цю справу продовжувати? Такий ви, сімейний мене... бізнес, це ж прикольно. Ні, не думав. Блін, в мене була ідея випуску. Вона досі є, вона складна до реалізації. В нього там справи, типу, не дуже добре. Така ситуація зараз в країні, що один день люди є, інший день люди просто вообще, десь сидять по домівках, і три дні кафе просто, ну, просто нуль. Ні, знаєш, я говорю об'єктивно, Кривий Ріг активно обстрілюють, да. Тому так, це складно. І в мене була ідея, типу, знаєш, як зняти випуск, як я допомагаю батьку в плані того, щоб поїхати туди, створити якусь доставку, створити якусь рекламу. Ну, він же вже просто як не сучасний, знаєш, ну, типу, він якісь на сарафан речі покладається, та ось цей постійний клієнт. Він якісь речі не розуміє, як зробити. Якісь речі він боїться. Немає грошей вкласти в нього в якусь там рекламу. Він боїться, що він там ці 2000 доларів, які там треба просто, щоб прогодувати родину, дитину, що він їх витратить і від цього нічого не поміняється. Я розумію його. Типу, коли ти старше, коли ти не розумієш, як це працює, це важко. У мене була ідея поїхати туди і, типу, спробувати підняти, і це, щоб було таке тренування до мого закладу. Поки що це на рівні ідеї, я думаю, як це все зробити, тому що, поясню чому, пояснення дуже просте. Хіба що лише тому, що я теж цього ніколи не робив. От і все. Угу. Якби в мене був успішний заклад вже в Києві, і я би щось зрозумів, я би вже допоміг. Чим твоя шаурма буде відрізнятися від усіх шаурм, які ти перепробував? Чому люди, окрім селф-бренду, мають іти до тебе? Ну, вона буде смачна і якісна. Мені здається, цього достатньо, щоб купити шаурму. Я розумію, що на мене чекає. Я розумію, що будуть відеоогляди на Ютубі. Я все чудово розумію. Готовий я до цього? Звісно. Ні, тому що для цього неможливо підготуватися. 100%. Я трішки полазив по твоєму інстаграму, і я помітив ось що. Твій пост, який датується 23 лютого 22-го року, він був ще російською мовою, а наступний пост в інстаграмі, він через 4 дня 27 лютого, він вже українською мовою. Зараз ти ведеш канал українською, спілкуєшся українською. Наскільки тобі легко, швидко, миттєво вдався цей перехід на українську? Чи ти все ж таки стикнувся з цими труднощами? Я все життя спілкувався українською на рівні з російською, якою теж спілкувався все життя. Просто тому, що мені пощастило, і я навчався в українській школі, а потім театральний університет. Почекай, ти просто розумієш? На чому ми зараз акцентуємо? Тобі пощастило, що ти в Україні навчався, так, в українській школі. Це жахливо визнавати, але це правда. І я чудово розумію, наскільки важко людям, які жили умовно повністю російськомовному середовищі, плюс навчались в російській школі, плюс в них були російські канали з мультиками по телевізору, в 39 років перейти на українську. Ну, вибачте, я розумію, наскільки людям, я розумію, наскільки важлива мова і наскільки важливо на неї перейти, але
упрекати, бачиш, я навіть, напевно, неправильно слово сказав. Сподіваюсь, мене ніхто не буде дорікати за те, що я сказав, упрекати людину за те, що вона там якось не так говорить, як тобі б хотілося, ну вибачте. Так, з друзями з Кривого Рогу, з якими я все життя спілкувався російською, я спілкуюсь російською. Погано це чи ні? Не знаю, кому це вирішувати. Ну, дивись, для мене це, якщо я з ним в особистому діалозі, цього там не чує ніхто зовні, і ми все життя з ним так спілкувалися, то для мене навіть трохи фальшиво, якщо він не перейшов, а я, типу, переходжу. Знаєш, це нібито вже не той Стьопа з його дитинства. Ну, мені якось так. При цьому дітей виховувати, от вдома, якщо два батьки російськомовні, і у вас народилася дитина, злочин російською їх виховувати. Останнє таке, раз ми вже тут завершуємо в нашому ресторанчику розмову, що найважче в роботі фудблогера? Мати експертну думку. А я тобі скажу своє враження, Стьоп. Найважче? Це коли от ви знімали, лишили ще трошки, треба щось дозняти і на камеру, наприклад, з'їсти холодну піцу. І ну, продемонструвати, що вона така, ну просто ніби ні, тільки жарко. Ні, не треба. Ну, як смак. Подивіться, тісто не зрежляться, як ти там казав. Ну, до речі. Ну, до речі, воно більш гумове не стало. Воно ледь не м'якше жується. Так. Ну, насправді, піца піцею. Тут ще є млинець, по млинцю, я думаю, взагалі питань нема, що я його унічтожу. Хай це у нас подивляться на каналі. Сергій, ти всі, все собі забрав. До речі, друзі, ми зараз з Стьопою повертаємось в студію, бо в мене ще до нього є дуже багато запитань. Продовжимо нашу розмову в студії. А ви, коли закінчите розмову, огляд на цей заклад і не тільки, подивіться на каналі Степана, він там вже є. Отакий прикол. Стьоп, за нас. Повертаємось в студію. Давай, поки їдемо, ще які у тебе три улюблених місця в Києві. Я зараз не про їжу, а взагалі просто твої місця в Києві. Зліва. Труханів острів. Просто обожнюю. Це буквально в самому центрі. Просто прям в самому центрі ти просто переходиш міст, трошки йдеш в глибину і ти просто в лісі знаходишся. Де поруч чудове Дніпро, пісок, сосни. Це неймовірний аромат, якщо зайти прямо всередину острова. Ну це просто кайф. Я не знаю, я дуже люблю Труханів острів, дуже люблю Голосіїво. Голосіїво – це ліс. Я взагалі природу люблю набагато більше, ніж місто. Голосіїво, щоб ти розумів, це величезний лісопарк, ліс. Виїхати в Голосіїво, покататися на велосипеді – це просто, ну, я не знаю. Я за все життя в Києві, скільки я туди їздив, я його ще не об'їхав. Воно величезне, просто велетенське. Так, Труханів, Голосіїво, що ще? Знаєш, Київське море ще люблю. Це, по суті, ну це не Київ, це область за містом, за Вишгородом. Але, блін, ну ти знаєш, дуже корисно для очей подивитися кудись далеко, не бачачи горизонту, знаєш. І якщо ти просто стаєш отак дивитися в небо, всі думають, що ти сольовий. А якщо ти дивишся на горизонт Київського моря, то всі думають, що ти нормальна людина, яка от просто приїхала заспокоїтись, трошки от зупинитися. Просто це буквально там 20 хвилин від центру Києва, якщо немає заторів, і ти опиняєшся там десь на Київському морі. Я взагалі люблю дуже от все, що навколо Києва, я дуже люблю. Це чудові місця. Ми вже зачіпали, у тебе на каналі була рубрика «Доставка контенту», де ти, по суті, власне, працював в доставці. Що ти виніс ось з того досвіду, і чи трапились з тобою якісь за той час курйозні ситуації, прикольні якісь історії, які можна розказати? Зал Жилянська вулиця, так. Там купа хостелів. Я знаю, я там жив неодноразово. Я в KFC віз в хостел. По-перше, це просто, ну, Бангладеш, щоб побачити, що відбувається на вході в ці хостели, що там за контингент, яка атмосфера, це просто неймовірно. От, хіба заради цього треба... Це якісь клоповники такі конкретні? Ні, це знаєш, це... Блін, от ти зараз розумієш, що це за хостел. Там всі там щось бухають, висять, то сьо. Але я віз замовлення, і я отак от хвилин 20 стояв під дверима, при тому, що там, ну, типу, мала людина вийти з кімнати, дійти до, умовно, входу там в коридор, якось, до прохідної, але не міг не додзвонитися, нічого не виходив, психанув, я прийшов, дійшов туди до двері, почав стукати, відкрив
хлопець, який щойно надів на себе труси, вибачте, зі стояком, там лежить дівчина отак от закутана, він отак от відкрив. Такий, о, крильця з Ківсі, да, це такий, те, що я хотів. І такий, братуха, вибач, я просто, я служу. Я от приїхав, ну це було ще до повномасштабного, але, ну, типу, все одно. Я зараз у мене відрядження, вибачте, зрозумій, ну пацан, ну зрозумій, ну є. Я, коротше, його півгодини там чекав, поки він робив свої справи, і потім вони взяли оцих гострих крил, і він такий задоволений, він взагалі не приховував, чим він там займався, він такий, типу, братан, ну є, ну ти пальмі, ну то, ну, я такий, все, кажу, ну тут я тебе пробачаю, я йому віддав гострі крильця, от, і все. Слухай, ну робота доставщика, це складна робота. Так, да, складна. Знаєш, що саме жахливе в цій роботі? Те, що там немає кар'єрного зросту. Ти... Там є плюси, є те, що ти, типу, можеш працювати, коли хочеш, умовно. Mm-hmm. Да, там. Але ти залишишся рівно тією людиною з обмеженими правами. Ну, всі кур'єри знають, що можуть на тебе накласти штраф якийсь там за щось. Ти будеш писати в службу підтримки, і це нічого не дасть. Давай скажу якийсь позитивний момент. Давай. І з приводу того, що давала мені зйомка цього контенту, окрім того, що перегляди, це мало якийсь теж соціальний важливий і потрібний момент. Якраз коли це активно, максимально знімалося, якраз було дуже багато переселенців. Я особисто зустрічав кур'єрів, які під'їжджали до мене просто купу. В Львові, до речі, я у Львові один раз знімав доставку, в Києві. Коли під'їжджали до мене пацани і сказали, я з Кремінної, там, я з Сєвєра, я з, там, з інших, з Маріуполя, окупованих територій. Я, каже, просто, я там втратив все, але я дивився твої відоси, і я просто прийшов сюди, і я зрозумів, що я отримав хоча б на перший час роботу, яка мені дозволяє знімати якусь там однушку в Києві. Мені просто казали, блін, це завдяки твоїм відосам. Просто купу людей таких я зустрічав. І мені здається, що це... Ну, це круто. Це важливо. Це не круто, що просто людина така, о, на що я буду отримувати хорошу професію? Піду кур'єром, он там Стьопа казав, що він 1000 за день заробив. Ні. Але коли в тебе немає виходу, коли ти в жорстких, жахливих обставинах, це був вихід для багатьох. Дивись, в середньому, скільки все, що твоє резюме, скільки в середньому за день може заробляти кур'єр? Влітку менше, взимку більше. 1000 стабільно можна було в день. 1000 в день можна заробляти стабільно. Не сильно напрягаючись. Угу. А якщо прям от фігачити, якщо якийсь мопед взяти в оренду, вони недорогі, і прям фігачити, то, ну, там можна було 2000 чистими в день заробляти. Да, друзі, я, до речі, хочу сказати, з вдячністю ставтесь до всіх професій, до кур'єрів, зокрема, тому що дощ, сніг, ви собі вдома в теплі захотіли поїсти, і ця людинка вам привезла. Тому дякую всім, хто швидко доставляє нам смачненьке. І завжди лишайте чайові кур'єрам. Це, до речі, завжди хороша звичка. Давай тоді про таксі ще поговоримо. В тебе був ще експеримент з таксі. Який досвід звідти ти для себе виніс? Ти що? Щоб працювати в таксі, треба щось розуміти, треба пройти якийсь шлях, навчитися лайфхаків, навчитися, які замовлення брати. Тому що якщо ви просто отак от підете туди і, ну, не маючи досвіду, ви нічого не заробите. Та я там в кінці кожного відео казав підсумок дня, і справжні водії, драйвери, таксисти читали ржали це, ржали і писали, дякую тобі, хлопче, не знаю, хто ти, але дякую. Ми точно знаємо, що це справжнє відео, що ти не, ну, тебе не замовила служба таксі розказати, як класно у нас працювати, тому що, ну, те, що ти показав, всі розуміють, що ви нічого там не заробите. Були якісь прикольні історії в таксі, типу як з доставкою, з цим чуваком, зі стояком? Щось таке в таксі трапилось з тобою? Пам'ятаю, віз військових, які сказали, братішка,
можна, от, дай іменно джезу, ну, нажми на, ну, на тапочку, на гашеточку, на кушеточку. Емоції, да, це? Ну, типу, ми так давно по Києву, так не, кажу, будь ла, включили музику, так... гучно? Ну, не гучно, ну так, комфортно, гучно. І попросили мене, от, іменно, щоб мені навіть прийшло повідомлення від уклона, типу... Там же все контролюється. А, ви, типу, перевищили швидкість, щось таке? Там прийшло повідомлення від застосунок бачить. Типу, братішка, чуть-чуть... А, ти, напевно, занадто швидко подолав дистанцію. Слухай, прикольно. Але пацани кайфанули. Та, взагалі. Ще один дуже короткий бліц. Велік чи тачка? Блін, велік. Ти мені поза кадром зізнавався, що велік – це хобі, захоплення, любов з дитинства, і тиждень без веліка – це прям ломка? Чого? От ну, прям чого? Що тут це хвороба. Це зрозуміють тільки велосипедисти, але є купа фотографій, мемів, коли, знаєш, велосипед за 10 тисяч доларів на багажнику, на машині зверху, а машина там це коштує 5. Ну, це просто, дивись, коли я мав можливість купити собі Ланос, щоб їздити, просто пересуватися, я купив собі велик дорогий. Дорогий це скільки? Ну, там. 6 тисяч євро. 6, не, я проговорю це чітко, 6 тисяч євро за велосипед, да. Не за Мальдіви, не за... Я дав менше за нього, там трохи. Там, 5800. 5999. Да. Ну, коротше. Чому саме велик тебе, від чого ти ловиш кайф? З дитинства якось, я не знаю, це якийсь... Дивись, знаєш, я чув нещодавно, я не знаю, наскільки це правда, що... В генах дуже давно, в людей, там ще з яких доісторичних часів, лежить те, що біг рятує від стресу. Що коли людина біжить, вона в прямому сенсі біжить від стресу. Угу. От мені здається, що з велосипедом майже те саме. Ти якось ніби, знаєш, ти вільний, ти рухаєшся куди захочеш, як хочеш. Тебе ось ця коробка автомобільна не, да, не обмежує, ти набагато відкритіший. Так, так, так. І я не знаю, велосипед — це свобода, це рух, це, ну, це в прямому сенсі поїхати від стресу. Ну, я, якщо мені треба відпочити, я сідаю на велик і я трошки то відпочиваю. Знову зроблю відсилку до безкровного подкасту, де ви обговорювали твоє ставлення до Кацуріна і фуд-контенту, який він створює. Знову ж таки, хто не бачив, подивіться. Там ви детально про Мішу поговорили і про твоє ставлення до їхнього продакшена. Запитаю тебе про іншого фотоглядача. Ти такою сказав інтонацією, нібито це грандіозний фуд-контент. Ні, просто я сказав, що ви про це поговорили, да, і до його продакшену. Я просто казав, що там які є нюанси, які я, ну, які мені не близькі. Я це і мав на увазі. Да. Вибачте, я просто не можу, не та інтонація. На безкровному подкасті пацани поговорили про контент Кацуріна. Можете зайти подивитися. У мене мрія вийти нормально на такий рівень. От, ну все. Ну, але я кажу, ти там багато про це сказав, тому я не хочу повторюватись. Я тебе про іншого фуд-контент-мейкера запитаю, про Андрія Біднякова. Як ти ставишся до того, що створює він? Бо я знаю, що ви навіть трішки заколабились, ти залетів до нього у випуск. Так, так. Блін, це дуже смішна історія, насправді. Ти там був з Владом Хільченко, Влад однією правою, він теж був у нас в розмові. Що я взагалі хочу сказати про якусь нашу медійну тусовку? Вообще про всю чи про фуд? Да. Всі люди, з ким стикався я на своєму шляху, можливо, мені щастить. Але вони, знаєш, виявились якось набагато щирішими, простішими, ніж на камері. Це дуже смішна історія в тому, що я, знаєш, з такою не опаскою, як я зі скепсисом ставився до Андрія. В нього такий просто, в нього специфічний гумор. Він такий різкий, трохи такий цинічний. Провокативний. Такий, він такий, він як ведучий, в нього є от своя аудиторія, яка його дуже любить. Вона ще, напевно, з Орла чи з Телека. Там. Чи з Решки? Ні, швидше з Орла, тому що... Ні, просто коли кажеш з Орла, можуть подумати про той російський Орел місто. Так, а що ні, я думаю, що звідти теж є. Дивилися ж Орел і Решку. Орел і Решка – це теж проєкт, блін, який... Ну, це український проєкт. Український проєкт, Женя Синельников.
український да. проект, питань немає. Так, Побідняково. Коротше, спочатку, типу, такий, да? А потім ми, да, ну я такий дивився, думав, блін, він ще це, ну знаєш, це така от якась конкурентність, тому що він там краще придумав, щоб там, що там знімають там люди з... Умані, значить, він в Умані з ними знімає. І Лєра Мандзюк Закарпаття в Умані. Ну, ладно, це ну, коротше, класно придумав, знаєш, Андрюк. Ну, це таке, ну, це таке все, знаєш. І тут ми в одній команді на медіалізі, і він тільки забігає на поле, і він першою справою, що робить, це підбігає до мене. Отак от, він забігає на поле, бачить мене, робить отак, біжить до мене. Привіт, обіймає, я тебе хочу запросити, там то-сьо. І ти такий якось думаєш, це ну, нормальний пацан. І мене друг дуже сильно підкалував, типу, за це, що, типу, що ти, гнав на Біднякова? Ну, я не те, що гнав на Біднякова, але, ну, знаєш, що ти? А як тільки тебе покликав, зразу такий, да? Але потім, ну, ти з людиною контактуєш по-іншому і, ну, розумієш, що це інше. Так само було з Владом Хільченко з однією. Ти правда. Казав, у вас є якась прикольна історія. Він не знає, що це прикольна історія, але я знаю, що це прикольна історія. І Женя Синєльников там був. Так. Мене запросили на перше шоу на Ютубі. Ну, хто зна шоу? Хто зна шоу. Я знімав свій огляд. Мус йшов, це ведучий і автор, йшов по парку, побачив мене, впізнав. Підійшов, сказав, що, блін, думав тебе писати, а ось ти стоїш. Бе, хочу ти замітив, що тебе всі кличуть от під час особистої да, зустрічі? Да, да, крім да, мене, да, я написав. Написав. Коротше, так і так. Все, я кажу, да, я взагалі, я тільки за, із задоволенням. Тим паче, я дуже любив що деколи грати в школі, там. А тут це щось схоже. І якщо ви подивитесь, хто знайшов, то побачите, що Стьопа заробляв свої бали не просто якимось там, там за гумор можна отримати, а можна за правильну відповідь. Я, типу, сидів і намагався правильно відповідати завжди. Але суть не в тому. От, і я приходжу туди на «Хто знайшов» на запис. Там Влад зі мною теж запрошений гість. От, ми дозаписуємося, дозняли шоу. Я виходжу. Стоїмо там тортик якийсь, там щось там п'ємо водичку. І стоїть Влад однією правою. І в нас тоді було однакова кількість підписників. У мене і у Влада. І ну, в чому був саме прикол головний, що це, типу, умовно там 187 тисяч в нього і 187 тисяч в мене. Ну, мені здалося, що це прикольний факт. У нас, типу, до тисячі. Ну, це ж не так багато українських каналів, де іменно однаково. І ось ми в одному залі сидимо. І він так, що стоїть, Влад, і я таки підходжу до нього і кажу, привіт, у нас там однаково підписники, там то сьо. А він, ну, він високий, да, я взагалі да. маленький. І він так трохи з верхнього, в прямому і в переносному сенсі, як мені здалося, такий, ну, прикольно. Я такий, блін, яка бідна. Я кажу, я там подкаст знімаю, думаю, там кого кликати, мені було б цікаво, щоб ти прийшов як гість. Він такий. То я в Харкові. В Києві рідко, я в Харкові. Я такий, добре, давай. І я такий іду на вихід, засмучений. Такий обосраний чуть-чуть, обосраний, да? Думаю, блядь, на хто знайшов 35 тисяч підписників, перегляди по 1030, ти приїхав, у нас з тобою однаково підписників, ти з Харкова не хочеш приїхати. Боже, блядь. Думаю, от тварюка. Влад, люблю тебе, ми потім нормально. Я тварюка не думав, просто думаю, ну блін, ну як так? Іду і бачу, стоїть на вході Женя Синєльников. Ну, тому що він дотичний там до проєкту у них. Так, там, так, все, ми з Мусом дружить. Да. Стоїть Женя Синєльников. Блін, для мене супер авторитетна людина. Класний реально. Чоловіка. Дуже освічений і досвідчений. Так. Дуже професійний. І я просто отак от, не знаю, там, знав мене, що я там знімаю, щось не знаю. Я отак от йому кажу, просто реально хочу висловити респект з приводу його проєкту, YouTube проєкт, про те, що він розповідає про блогерів українських, хоча про мене не розповідав, але мене це не образило. Про те, що він показує оце от Київ крафтовий, Житомир крафтовий, Дніпро крафтовий. Це супер офігенно. Я би, чесно скажу, я би хотів таке знімати, але це вже знято. Ну це грандіозно. І я просто йому дуже щиро про це кажу. Кажу, у вас дуже крутий проєкт, то-сьо. І він так, який саме проєкт?
Ну, типу, що в нього чи дофіга їх, чи що. Ну, він якось... Він, може, про решку подумав спочатку. Або мені здалося, я не знаю, ну, мені не сподобалось. Ну, ти ж відчуваєш ставлення, блін. І він якось так сказав, може, він то й не підкладав, може, мені так здалося. Я теж я не хочу там зробити якихось... Деньок, звісно, в тебе був, блядь. Да, і ти прикинь, через 10 секунд після того, як мене Влад послав, я тут реально щиро на емоціях, після шоу, мені круто. Кажу йому, як в нього все круто. І він такий, типу, хлопчик. Що ти саме маєш на увазі? У мене, типу, багато, типу, крути. Мені якось так здалося. І я такий, шкода, що переглядів не набирає. І пішов просто. Ну, ти жорсткий. Ну, мені так було взагалі обідно, я просто не знаю. Бля, оце ти прям, йоп. Насправді, я, як ютубер український, я бажаю, щоб в таких проєктів були величезні перегляди. 100%. Тому що це супер важливо. Це класний проєкт. Але за що ви мене так в той день? Може, вам, може у вас у обох настрою не було? Стьоп, потім, не я, потім я познайомився з Владом. Нормально. Вже у Андрія Біднякова на зйомці. Нормально познайомився. І зрозумів, що Влад просто така людина, він йому цікаво. Лише тоді, коли цікава для нього тема. От там якась горнолижка, якийсь адвенчер, активний відпочинок. Їжа там, та сама. Їжа та сама, все. Якби, думаю, я б йому сказав, що братух, я люблю горнолижку, давай поспілкуємось про горнолижку. Там, хоча я насправді жодного разу не катався. І я про це йому сказав, він мені сказав, треба тебе якось буде затягнути. Да, блін, да, в житті не був. Контент, який робить Андрій, конкретно фуд-контент, він тобі заходить? Дивись, я буквально вчора дивився випуск, теж, ще чому я дивився його. Заходьте в український YouTube, намагайтеся щось створити круте. Дуже мало контенту. Реально, я не супер люблю дивитися споріднений контент. Я, по суті, його не дивлюся. Але немає чого дивитися. От я по факту, якби була альтернатива, я б не включив той випуск Біднякова. Не тому, що він там якийсь не такий мені не підходить, просто тому, що от професійна профдеформація. Mm-hmm. Дивись, це формат, в якому ти апріорі все маєш хвалити. Ось в цьому, типу, єдина проблема того його контенту. Типу, складно тебе сказати щось погано. Він там намагається щось, типу, сказати, що це мені не дуже сподобалось, але в цілому він так теж, типу, це супер смачно, це, ой, тут, ну, от є такий момент, ну, це нормально в цьому жанрі. Будемо потроху завершувати. Нещодавна заява президента нашого звучала так. Якщо ти мобілізаційного віку, маєш бути в Україні, воювати чи працювати. Ти працюєш, але все ж, як часто тобі прилітають закиди, чому не на фронті, і як ти на них реагуєш? Прилітають. Давай скажу так, чесно. Від тих військових, кому допомагаєш, вони все чудово розуміють. От хотів, власне, спитати, хоч раз від військового такий закид чув? Ні. Ну, тільки від людей дивись, в коментах. Дивись. Від військових, яких я зустрічав отак от вживу на вулиці, тому що я ходжу по Києву, я їжу по інших містах, я проїжджаю всі блокпости. І щоб ви розуміли, за всі 2 роки повномасштабної війни, всі блокпости я проїхав. І коли я знімав випуск «Київ-ЧОП», мені писали, типу, «Ха, як ти проїхав? Скажи чесно, що, купив справочку? Що, інвалід? Що там? Той-сьой?» А знаєш, як я заїхав от в той самий жахливий блокпост, який всі боялися Закарпаття? Так, є. Знаєш як? Я отак от відкривається вікно, там перевіряли абсолютно всіх. Мені просто кажуть, куди прямуєте? Я кажу, в Ужгород. Ціль поїздки. Блін, чесно, блогер, їду знімати випуск. Щасливої дороги. Все. Я паспорт навіть не показував. І так на більшості блокпостів. В мене там є моменти, які мене швидше за все звільняють від саме стрільби, тому що я... Не зовсім здорова людина, і мені оці от різкі ці штуки, перевтома, вони... Але це не значить, що я там, наприклад, не міг би, напевно, управляти дроном, правильно? Ну так, або десь в штабі якусь роботу виконувати. В штабі. Просто ми всі
не дурні люди. Ми всі спілкуємося з військовими. Зараз вже така ситуація, що в кожного є друг військовий, і кожен знає, як це відбувається зараз. І, на жаль, може бути так, що тобі скажуть, та будеш дроном управляти, а потім, братішка, треба в ту посадочку зайти. Це всі чудово розуміють, я не знаю, наскільки це гарно, не гарно говорити. Я просто на постійному зв'язку з військовими. Я стабільно там раз на декілька місяців їду в прифронтове місто. Ми були в Бахмуті. Ми були в Бахмуті, коли туди вже просто так ніхто не міг заїхати. Ну, коли гепало, я знаю, ти розповідав цю історію. От, так. І конкретно мені, ну, серйозні військові, які ми везли серйозний підгон, конкретно дали добро, самі забрали і сам він один на пікапі мене прокатав Бахмутом, показав місто, тому що там от такі от величезні авіаворонки, всі розбомблені стадіони, і тільки працював. Це був той момент, ну, хто слідкував добре за подіями, зрозуміє, який це був момент, коли риночок ще працював, оцей от стихійний, але крім нього вже нічого не працювало. І там були тільки там от якихось люди, які на риночку там щось продавали, і декілька, знаєш, людей, які там просто так от, розумієш, що це якась там пенсіонерка, про яку там всі забули, або яка сама за якихось причин не хоче виїжджати, іде отак от абсолютно порожнім містом, і все. Тобто життя тоді кипіло тільки от в одній точці на риночці. Скажи, будь ласка, я розумію, що такі поїздки, вони перевертають уявлення, перевертають свідомість, по-іншому ставишся до всіх подій і так далі. Все ж таки, те, що ти кажеш, ну, бажання великого немає, є моменти по здоров'ю. Це не бажання великого немає, є величезний страх. Страх, давай так. Є величезний страх. Дивись, зараз давай скажемо отак. От. Дивіться. Зараз будь-яке інтерв'ю, от я не хочу, щоб це було отак, що типу, я просто помічав декілька разів таке, коли там якийсь блогер, чи там медійна особа, чи там хтось каже, що мені п***ць як страшно. І всі його підтримують і кажуть, дякую, що ти, блядь, такий чесний. Дякую, що ти так чесно там сказав. Я не хочу, щоб це так було. Я просто хочу сказати єдине, що якщо ви поки не там, блядь, ну живіть трохи інше життя. Робіть максимально все для того, щоб допомогти тим, хто там. Тому що, ну, з тою тенденцією, яка йде зараз, Ну, я не знаю. При цьому серйозні військові, з якими я спілкуюся, вони дуже багато казали, багато було відгуків про тих людей, яких отак от, знаєш, силою відправили на війну. Військові справжні, які пішли в конкретні бригади, конкретно готувалися, конкретно знали, ну, вони не супер сильно були раді цьому. Чому? Тому що просто ці люди, які не навчені, вони робили зле там. Ну, просто коли людина не вміє добре воювати, і людина суперпрофесіонал витягує його із жопи, тому що він поранений, а він би не був поранений, якби він був добре навчений, і сама отримує поранення або гине. Я просто скажу так, ну, робимо те, на що вистачає сили духу, морально, фізично, якихось, можливо, там, медійно. Все це робимо. І не робити цього, це просто є злочин. Не те, що там, я не знаю, якщо ви маєте медійний ресурс і ви його не використовуєте, ну ви просто злочинець. Ти правильні речі сказав, треба допомагати. Хто зараз не допомагає, напевно, ну це не зовсім правильно. Тому ти приніс нам одразу два крутих подарунки, які зараз ось з'являться ось тут і ось тут. У нас, по-перше, є офігенний прапор. Розкажи про нього трішки більше. Це прапор батальйону «Донбас». З підписами. З підписами пацанів. Це батальйон, батальйон спеціального призначення, якому ми дуже багато допомагали. Там
Ну, коротше, один з тих, я взагалі обрав там, для, ну, теж не те, що обрав, це якось дивно звучить. Ну, там є там шість там окремих там підрозділів батальйонів, ну, якими там, да, ну, і ми їм постійно допомагаємо, просто тому що більше всім, на жаль, не має ще допомогти, а ці хлопці перевірені, це друзі, яких ми знаємо. А давай ми отак ще на загалку візьмемо, да. Так, потримаємо, ну-ну. От. І от ми були 3 січня, ми їздили в Слов'янськ. Тобто цей прапор зі Слов'янська? Так, да, цей прапор зі Слов'янська. Батальйону Донбас, штука з підписами, зі так, з тримайте. Підписами. Це дівчина теж місцева, яка їм розписує, вони їй дають отакі от різні штуки, а вона їм розписує, щоб в них було сувеніром, як для волонтерів. Ми, ну, блін, вони дуже вдячні, взагалі, щоб ви розуміли, допомагайте військовим, тому що ви просто, ну, не розумієте, як в них світяться очі, коли ти їм щось привозиш, і коли ти їм привозиш трохи більше, ніж вони би хотіли, і коли вони розуміють, що вони, що є люди, які з ними. Це ось це, напевно, да, найцінніше. Да, що є люди, які їх підтримують в будь-який момент і привезуть все, що треба. Давай я візьму прапор в руки. Друзі, у нас цього разу одразу два подарунки. Ось цей крутий прапор, ось цей тубус. Ми розіграємо все класично, є окрема монобанка в описі під цим відео. 50 гривень – це один квиток, 100 гривень – два квитки, 1000 гривень – це одразу 20 квиточків. Чим більше кидаєте, тим більше шансів отримати один з двох подарунків, тобто переможців буде два. Хтось отримає прапор, хтось отримає тубус, тому шансів у вас в цьому випуску вдвічі більше. Всі ці кошти, які ми зберемо, ми з Стьопою порадимось і передамо туди, куди буде найбільш актуально на той момент, коли закінчиться розіграш. Ну а подаруночки обов'язково відправимо вам. Допомагаємо Збройним силам України, наближаємо перемогу. Збираємо, передаємо, купуємо, привозимо, пам'ятаємо і дякуємо всім тим, хто зараз захищає і боронить наші кордони. Стьоп, дякую тобі за два дуже крутих подарунки, бо я знаю, що в іншому подкасті, в іншому відео на Ютубі ти казав, що ой, я думав розіграти, але беріг для себе, але приберіг для нашого проєкту. Дякую тобі. Про прапор я говорив, про прапор. Так. Про прапор це прям, ну прапор це... Ну дякую, що відірвав від душі, від серця. Ми все це розіграємо, порадимось з тобою, куди кошти передати. Добре. Наостанок, ось на ту камеру фінальний меседж від тебе і десь там, не забудь ще раз про підписочку сказати, воно лишнім не буде. Знаєш, що я люблю найбільше в людях? Адекватність. Будьте адекватними, будьте чесними перед собою і чесними перед тим, хто для вас важливий. І чесними будьте перед нами, Сергієм, тому що, ну, ми ж попросили, чесно, підпишіться на канал, поставте вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А, і на канал Стьопи підпишіться. Я жодного разу за випуск не сказав. Він мене не просив, але я хочу це сказати. На канал Чуш підпишіться. Будь ласочка, теж зробіть все те саме, що попросив вас Стьопа. Стьоп, як по-вірменськи сказати дякую? Ну, взагалі... Я знаю, чому є така реакція. Всі вірмени кажуть мерсі. Мерсі. А, вони вкрали, чисто вірменське діло. Вони вкрали мерсі і думають, що це вірменське слово. Взагалі, типу шнора-калютюн. Шнора-калютюн. Да. Звучить як закляття, взагалі. Подра, я не хочу нікого. Але мерсі, мерсі. Мерсі. Всі вірмени кажуть мерсі. Мерсі. Ну дивись, так як ти знімався в Польщі для HBO. Дякую. Володька. Мерсі.